В 92-му році я закінчив Дерев'янське професійно-технічне училище. Потім постав вибір, куди йти далі вчитися. Ну, якраз так вийшло, що в Івано-Франківську перший рік стали набирати на навчання після загальноосвітньої школи. Ну, я зразу вирішив піти туди на навчання, в Івано-Франківське училище міліції, яке закінчив в 94-му році по професії дільничний інспектор. І з тих пір я прийшов у 94-му році працювати в Дерев'янський районний відділ внутрішніх справ на посаду дільничного інспектора. З 20 моїх років стажу роботи, десь років 15 я працюю на посаді дільничного інспектора. Олександр Анатолійович неодноразово пропонували керівні посади, але він, як завжди, казав, що я без дільниці своєї не зможу працювати. У нього найбільша дільниця, у нього зараз 22 населених пункти, 10 сільських рад. Близько 6 тисяч населення. Мені пропонували бути начальником дільничих раніше, ну, але я, знаєте, це бумажна така робота, це треба сидіти на місці. А я люблю десь, знаєте, виїхати на село, десь до людей, ближче до населення. Ну, працювати на селі, мені це подобається. Я обслуговую дільницю номер 3, в яку входить 10 сільських рад. 22 населених пункти. Сама найдальша відстань до крайнього села – це 30 кілометрів. От. Приходиться за день наматувати десь приблизно кілометрів 200. Таке буває, звичайно. Села різні в різних напрямках. 4 напрямки сіл, розумієте? Так що приходиться в один напрямок їхати, потім вертатися, їхати на другий напрямок. Батько його – уродженець нашого села, мати – села Гута, бабуся в нього там живе. От того його ця земля рідна, на якій він народився, який він зростав, і давала йому сили досягнути зараз певних успіхів своїй нелегкій, але такі потрібні професії – бути поліцейським в теперішньому часі. Та й завжди всі часи це було нелегко. Нелегка служба, але ми з Сашою пишаємося, що він нас такий, він наш. От ми його кажемо просто Саша, він наш. Дуже гарно. Люди про нього відгукуються, звертаємося кожен раз. Номера є, в мене в самої в телефоні номер. Я навіть знаю його день народження, бо його день народження співпадає з днем народження моєї невістки. Ну, як людина він дуже прекрасний. І в роботі я нічого поганого сказати не можу. Було в мене тут навіть такий випадок по сусідству. Жили тут сім'я, вони собі випивали, і тут, а в нас внучки маленькі бігають і повторяють, що ти п'яний, кажуть. Скільки дідусь з ними не говорив, не доходить. Пішов Саша, поговорив. І, ну, що там казати? Ну, і такого, що йому сказати, в нас в селі, от, як кажуть, в других селах, у нас більш-менш тишина. І по тих сараях є ж багато і безхозних будинків. Ну, як є робота, ти є робота. Я знаю, що йому важко. Я знаю, що важко, не одне село. Часто ми його бачимо, довго не треба чекати, тільки по першому виклику він вже є. Розбирається з всіма, нагайно з всіма проблемами розбирається і все. Гарно дуже все робить. А що в селі може бути такого? Ну, у нас був конкретний випадок. У нас з нами сусід за межу сварився. Він приїхав, ми розібрали, владнали цей, ну, майже владнали цей конфлікт. Бабки старенькі задоволені, от він проводить з ними бесіду за ці, ну, запитання цих шахрайств, і телефонних, і з грішми. Каже, бабка, прийшла до мене жінка і каже, що міняють гроші. А я, в мене Саша був і розказував, що бабцю не давайте. Не. Знає і до маленьких, і до старших, і до всіх він знає підхід. Да, наш внук покинув стати соску, наш участковий йому це поміг. Ну, три рочки сам соску з бутилкою ходив, а тут приїхав, він тут привітався з нашим дідушкою, він каже, о, приходить до мене бабусь, дай віддай, каже, соску. Я віддала йому, ми цей, дядя Саша хоче забрати, каже, мої бутилки. Ну, каже, давай, ми кульок зібрали і віддали дяді Саші. Дядя Саша поїхав, він це виглядав, чи ще не привіз. Не привіз, все, відтоді несемо. Ми це бутилочку з молоком, благодаря нашому участковому. Конфіскував і все, і немає. От так. Було таке, що я приїхала з Хмельницького, з потяга зійшла, і чоловік мав приїхати за мною, машина поламалася. І він каже, почекайте, буквально там, ну, хай годину, хай півгодини, я їду на Галузниці, я вас заберу, дай би другий, ну, треба йому. Сидить собі жіночка, то сиди, ну, він взагалі, як людина, він прекрасний, і спеціаліст непоганий. Ну, так, дійсно, робота з населенням – це цікава робота, тому що люди різні на території проживають. На когось треба посваритися, на когось треба пожаліти, тому що люди звертаються з різними питаннями. Робота дійсно цікава, тому що різні ситуації виникають. Ну, мені ця робота подобається – працювати з населенням.
поможеш якісь людина, якась прийде, там десь поскаржиться, ти їй допоможеш, людина тобі вдячна. Йдеш вже додому, йдеш вже з усмішкою, що ти не даремно прожив цей день, що ти комусь допоміг. І це якось, знаєте, придає якусь радості, якоїсь, знаєте, йдеш з гордо піднятою головою додому. Він старається віддати належне свою професійну майстерність всім. Я так з колегами спілкуюся, то також, ну, і мені здається, що всі задоволені Сашою. Не може хтось сказати, що він там щось не стоїть. Він дуже добрий по характеру, такий, знаєте, йому всіх шкода. Він хоче всім допомогти. Отакий він наш Саша.